Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. У дворі будинку на вулиці Чкалова місцевий житель вистрілив у сусіда. Пільговий період розмитнення для власників автомобілів з євро-номерами закінчується. Чи готові працівники митниці та патрульної поліції до впровадження закону щодо порядку розмитнення автомобілів з іноземними номерами? Дивіться у випуску. У дворі будинку на вулиці Чкалова місцевий житель вистрілив у сусіда через місце на парковці. На місці правоохоронці з'ясували, що сварка між 33-річним чоловіком та 72-річним сусідом виникла через паркомісце у дворі. В ході конфлікту старший чоловік дістав із автомобіля попередню пістолет травматичної дії і здійснив постріли, влучивши у руку опонента. Після чого зник на своєму автомобілі. З місця події постраждалого з пораненням руки шпиталізували. Наразі на пошук правопорушника орієнтовані всі екіпажі патрульної поліції. Слідчо-оперативна група Центрального відділу поліції разом із криміналістом продовжують працювати на місці події. Попередня кваліфікація події – частина 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Сьогодні, 22 серпня, закінчується пільговий період розмитнення для власників автомобілів з євро-номерами. Чи готові працівники митниці та патрульної поліції до впровадження закону щодо порядку розмитнення автомобілів з іноземними номерами? На Миколаївщині дізнавались кореспонденти Суспільного. Сьогодні немає затвердженого наказу про спільну діяльність між Нацполіцією і ДФС. Відповідно, ця процедура сьогодні проводиться. Спільний наказ про втілення в життя зупинки транспортних засобів Нацполіцією і предоставлення інформації до митних органів. Так от, ця процедура поки ще оформлюється. Сказали нам, що вона буде оформлюватися близько 10 днів, а це 10 чи 12 чи 15, це ще не зрозуміло. Вже в разі зупинки 10-й пункт буде працювати і поліція має право зупиняти та перевіряти документи, але притягувати поки до відповідальності і співпрацювати із митною службою ще немає такого прямого наказу. Так відповідно, ми ще їздимо, ми чекаємо засідання Верховної Ради, там де нові народні депутати будуть голосувати за подання закону як невідкладний президентом України і будемо очікувати розробки нового закону. Володимир Лук, заступник начальника управління протидії митним правопорушенням та міжнародній взаємодії, говорить, закон виконувати готові. До вступу в силу закону були проведені заняття з особовим складом митниці щодо змін до норм Митного кодексу та Кодексу України про адміністративні правопорушення. На 100% ми готові виконувати положення закону, зміни до законодавства. Цей закон він носить зміни лише за відповідальність людей. Механізми співпраці залишаються такими, як вони і були. Тобто є положення в Митному кодексі, які зобов'язують нас інформувати, надавати інформацію співробітникам патрульної поліції. Так само є і положення в законодавстві, що регулюють діяльність патрульної поліції щодо обміну інформацією з митницею. Тобто, ґрунтуючись на цих положеннях, ми їм будемо взаємодіяти з ними. Володимир Лук додає, що відсьогодні також вступають в дію зміни положень Кодексу України про адміністративні правопорушення, який надає можливість як одну з підстав зупинки транспортних засобів, це перевірка законності знаходження його на території України. Тобто співробітники патрульної поліції мають право зупиняти такі транспортні засоби. У них також з'явилася можливість притягнення осіб до адміністративної відповідальності за керування та використання транспортного засобу, ввезеного з порушенням митного законодавства. Речник патрульної поліції Віталій Душко поки ситуацію не коментує. Нагадаємо, 8 листопада 2018 року Верховна Рада ухвалила законопроєкти номер 8487 і номер 8488 щодо порядку розмитнення автомобілів з євро-номерами в Україні. Пільговий період розмитнення авто на іноземній реєстрації тривав 3 місяці до 22 лютого 2019 року. Протягом цього часу власники автомобілів з євро-номерами
єврономерами могли отримати українські номери, заплативши половину стандартного акцизного збору. В травні Верховна Рада відтермінувала запровадження штрафів для власників нерозмитнених автомобілів на 3 місяці до 22 серпня 2019 року. Сьогодні миколаївські правоохоронці вшанували пам'ять побратимів, які загинули під час виконання службових обов'язків. Учасники заходу зібрались біля храму святого мученика Іоанна Воїна. Серед них були керівники та особовий склад головного управління Національної поліції у Миколаївській області, представники ветеранської організації Асоціації ветеранів, Міністерства внутрішніх справ України, рідні та близькі загиблих правоохоронців. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку біля храму святого мученика Іоанна Воїна. Тариф на перевезення пасажирів і багажу міським електротранспортом залишився незмінним – 3 гривні. Члени виконкому не підтримали сьогодні збільшення вартості проїзду в трамваях та тролейбусах міста. До членів виконкому звернувся колектив електротрансу. Для підтримки в технічному стані і виплати зарплати необхідно фінансувати підприємство в достатній кількості. Буде це соцзахисту, або ми будемо ходити з простягнутою рукою і просити виплати. Зараз єдиний найпростіший доступний спосіб – підвищити зарплату, яку ви повинні були підвищити ще з липня. Але не підвищили, тому що немає грошей. За півріччя ми отримали з департаменту соцзахисту 43 мільйони. На зарплати витратилось 46. При нинішньому тарифі одержуваної нами компенсації недостатньо навіть для виплати заробітної плати. Скільки ви отримали в липні? Від реалізації пільгів. Талон? Да. 2 480 гривень. 2 480 гривень. На 3 гривні, так? Тобто 826 перевезли. 830 тисяч перевезли. Да, скільки вам необхідно на фонд заробітної плати на місяць? Зараз у нас 8,5 мільйона. При повищенні це буде 9500. 1,5 мільйона – это нам добавить в фонд заработка. Я вынесу вопрос на голосование. Прошу вас поддержать данный вопрос. Прошу голосовать. Кто за? 5 раз. Кто против? Кто против? Кто утримался? 5 человек утримались. У нас не хватает голосов, вопрос не прошел. Питання про підвищення тарифу на розгляд виконкому виноситься вп'яте. Вартість проїзду від 11 червня 2018 року становить 3 гривні. Пропонується збільшення до 5. Рух громадського транспорту, який був ускладнений через ремонт колектору на вулиці генерала Карпенка, поновили сьогодні вранці. Про це під час засідання виконкому розповів директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Він зазначив, що робота ще триває. Сьогодні ми тільки починаємо відновлювати, робити благоустрій. І на сьогодні він буде тільки в піску, а на наступному тижні він буде вже з підчепом. Да, тому зараз потрібно спеціалістам електротрансу виїхати на місце і подивитися, наскільки буде огорожене те розриття і дозволить, чи це проходити тролейбусу. Якщо це дозволить проходити тролейбусу, все добре. Якщо не дозволить, тоді потрібно приймати рішення. Але я думаю, що рішення потрібно приймати на всякий випадок, поки люди доїдуть, поки подивляться, воно буде огороджене. Картини класичних художників у сучасних колажах. У галереї Наталі Гречаної відкрилась виставка братів Івана та Василя Костенків. Колаж картини Зінаїди Серебрякової «Портрет Ольги Рибакової» розглядає Анна Ганжул. Дівчина каже, її зацікавила нестандартність. Дуже гарна дівчинка, дуже цікаве поєднання, коли ми можемо побачити в оригіналі саме цю роботу і потім, як у творчому такому сенсі розкривається цей портрет. Це дійсно неймовірно, дуже цікаво. І для мене цей проєкт це дійсно є великою трансформацією, тому що
Я думаю, що жителі Миколаєва зможуть подивитись на шедеври, які знаходяться в нашому музеї імені Верещагіна, з іншого боку. І також кожен зможе побачити для себе щось нове, ну і, звісно, відкрити щось своє в кожній картині. Іван та Василь Костенки родом з Миколаєва. Зараз живуть та працюють у Києві. Роботи створюють під спільним псевдонімом «Брати». Ідея з'явилася у мами у животі, разом щось створимо. Як ми народились, то ми завжди разом і разом все робимо і створюємо. У нас не було ідеї працювати окремо. Це дуже просто, і ми знали, що брати ніхто не називається. Ми придумали ще в школі в 5 класі називатись брати. На виставці представлено 15 колажів. Вони створені на матеріалі класичних полотен, що зберігаються у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Це вже шедеври. Робота йшла у нас дуже-дуже легко і приємно, і з великим насолодженням. Ну і водночас ми дуже побоювалися і споганити ці шедеври. Тому що це спортом, це такі шедеври, там, дай Бог, щось там доторкнути, щось зробити не так. І це було трошечки важкенько, але взагалі ми перебороли цей страх і зробили своє бачення старих робіт на новий лад. Виставка відбувається у рамках проєкту «Трансформація художнього музею у сучасний культурний хаб», який реалізує Агенція розвитку Миколаєва за підтримки Українського культурного фонду. Взагалі трансформація – це візуальний переклад оригіналів картин, які зберігаються в українських музеях, зокрема в Миколаївському, тому що це був пілотний такий проєкт, і переклад його мовою не оригіналу для сучасної аудиторії, аби наблизити, можна сказати, застаріле класичне мистецтво до молоді. Тому ми робили наліпки у вигляді флеш-тату, робили фотосесії з ними, наліпки на ноутбуки, там термокружки, все те, що використовуємо щодня або є там предметом якогось арт-фетишу, да, у сучасної молоді. І музеї вийшли за рамки своїх золотих рам, вийшли в маси. Це був один зі слоганів музею – мистецтво маси. Я думаю, ми в якоїсь мірі досягли цієї мети. Виставка триватиме до 31 серпня. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження вечора, побачимось!